Ми вирішили з цього навчального року, я думаю, що десь біля місяця в нас займе сама процедура узгодження. Фонд хоче взяти на утримання лікарів дитячих на повну ставку в кожну школу, які будуть працювати повний робочий день. Зарплата буде достатньо для того, щоб лікарі були зацікавлені, де молодих, які гарні спеціалісти, де вже хто з досвідом, щоб вони могли перейти. За свій рахунок ми обладнаємо, це вже лікарі мають сказати, що має бути в медичному кабінеті. Фонд за свій рахунок повністю все обладнає в кожній школі. Навіть те, куди нас сьогодні не пустили з подарунками, тому що діти не винні, да, в першу чергу там. І фонд бере на себе повністю витратні матеріали, які необхідні будуть. Це і лікування, і таблетки, і все інше, яке буде необхідне для того, щоб це проходило якісно. Крім того, лікарі будуть зобов'язані скласти програму, вони не будуть сидіти і чекати, поки до них прийде хвора дитина чи батьки прийдуть за якоюсь довідкою. Їхнє завдання буде заключатися в тому, щоб профілактично хоча б раз в місяць по одному класу вони дивилися і робили повну профілактику. Щоб, не дай Бог, якщо гепатит чи ще щось, а потім батьки побачили по температурі, це все будуть дивитися зарані.